Зараз вийшла гра, да, Hogwarts Legacy, і там буквально... До речі, грав? Да, трошки, грав? Да, трошки грав, але я ще жодного разу не грав в неї не сонний, бо я починав в неї грати першу ночі, коли трошки зробив всі справи такі вже. Я зовсім трошки, я буквально пройшов розподілення на факультети і два роки. Я вибрав собі Ravenclaw. А там можна вибирати? А, ти сам там вибираєш? Я канонічно, що капелюк дослуховується, до чого ти хочеш. Ну, плюс-мінус, там прості питання. Я розумію, до чого ти ведеш. А що, ти любиш вчитися? Ти добрий чи розумний? Я гарний. Ти любиш квіти чи цей? Коротше, я просто бачила, вибач, про цей Ravenclaw. Чи коктевран? Ravenclaw. Це вирізати треба про те, що я сказала, запікати. Ravenclaw у них самий, кажуть, маленький квестовий сюжет. Ну, так вибираєш. Камінаут зробив, шляпа, це точно. Я чому це не дуже цікаво, чому я вибрав? Бо я, в принципі, Гриффіндор я бачив, як виглядає, знаю, багато читав про Слізерін, такий, ну, мені прикольно, Ravenclaw. От і все. Просто там цікаво. От, менш тим, я просто навіть, що сама гра, вона, в принципі, дуже обережно ставиться до канону, і дуже класна перша, буквально, кат-сцена, де ти, твого персонажа, за кого ти граєш, він йде поступати на п'ятий курс, тобто якраз віку Гаррі, коли помер Седрик. Вони летять в кареті, які везуть Фестрали, але, знову ж таки, ми бачимо від персонажа, тому ми не бачимо Фестралів. І на карету нападає дракон, вбиває одного з, ну, посипом в повітрі. Ой. Це буває перша сцена. Спойлер алерт. Це перша сцена, боже. Там, і це персонаж, ти його навіть не знаєш імені. Посип якийсь лівий чувак. Ти дитину вбиває? Ні-ні. Тебе везе професор в школу, так. І ще один чувак, друг професора. І цього друг професора. От, і вбиває дракон. І ви починаєте бачити всі Фестрали. Так, прямо в кацеті тебе проявляються Фестрали. Це да, класно зроблено. Я знаю, що там, я тільки в Тіктоці бачила про Hogwarts Legacy, що там всіх можна мочити просто безнаказано. Ні, не можна поки що. Я ще не вивчив. Я ще не а можна там так, вже в Слизерині можна? Біля карети вбиваєш однокласницю і зразу ти з Фестрали такий... Я просто хотів побачити Фестрали.